7.30 на годинниках. Час почути свіжі новини України. І не лише з вами у студії Тетяна Будь. Вітаю вас. У Краматорську люди в камуфляжі із автоматами захопили приміщення міліції. Вони вимагають видати їм зброю. Як повідомляють місцеві ЗМІ, нападники взяли в заручники начальника міськвідділу Віталія Колупая. Його вивезли у невідомому напрямку. Окрім міліції, озброєні люди захопили ще й СБУ. На центральні ворота вони почепили прапор так званої Донецької Народної Республіки. З різаними ранами потрапив до лікарні міліціонер на Луганщині. Це сталося під час вчорашнього проросійського мітингу в місті Рубіжному. Молодшого сержанта міліції поранив один із сепаратистів. Зараз правоохоронці намагаються встановити особу нападника. Росія порушує Женевські домовленості, констатує перший віце-прем'єр-міністр України Віталій Ярема. За його словами, зараз тривають перемовини з тими, хто захопив адмінбудівлі в Луганській та Донецькій областях. Поки що ситуація залишається напруженою. Окрім України, цих домовленостей ніхто не дотримується. Цей факт, в тому числі, підтверджують і місія ОБСЄ, яка працює на території Донецької області. Представників цієї місії не допускають до Слов'янська. За 8 затриманих сепаратистів вже виплатили по 10 тисяч доларів за кожного, як і обіцяло керівництво Дніпропетровської облдержадміністрації. Принаймні, про це повідомляє заступник начальника штабу нацзахисту області Михайло Лисенко. За його словами, всього на блокпости доставили вже 11 підозрюваних, 6 із Донеччини, 4 з Луганщини і 1 із Харківської області. Всі вони громадяни Росії. Як повідомив Лисенко, намагаються і махлювати. Люди спробували здати як диверсанта свого знайомого росіянина, який не має жодного відношення до сепаратистів. 17 квітня Дніпропетровська адміністрація пообіцяла винагороду у 10 тисяч доларів за кожного сепаратиста або зеленого чоловічка від 1000 доларів за здану вогнепальну зброю та 200 тисяч за звільнення захопленої адмінбудівлі. У Маріуполі створили народну дружину. Про це заявили під час мітингу за єдність України. Свою ініціативу місцеві патріоти пояснили неспроможністю правоохоронців захистити мирні зібрання, які відбуваються під державними прапорами. Нині вже записалось близько 120 людей. Активісти закликають небайдужих приєднуватись, особливо відставних міліціонерів та військових, які мають право носити зброю. А у Вінниці місцеві козаки взялися готувати жителів до імовірних бойових дій. Спільно із міліціонерами їздять мікрорайонами міста, збирають людей і навчають поводитися зі зброєю та противогазами. Козаки обіцяють, найвправніші учні зможуть поповнити лави народної самооборони. Лекції збирають в однаковій кількості і чоловіків, і жінок. Створити такі умови, щоб люди мали можливість згадати те, чому їх колись вчили, або, можливо, тих, кого не вчили, щоб вони взяли в руки цей автомат, розібрали його, потримали, відчули, що це таке справжня зброя. Тому ми зараз максимально хочемо надати такі ази, хоча б це є науки, яка вчить людей, як діяти в ті чи інші обстановці. Спостерігачі ООН та ОБСЄ посилять свою співпрацю в Україні. Представники обох організацій будуть активно обмінюватися інформацією щодо ситуації у державі. Про це заявив офіційний представник Генерального секретаря Об'єднаних Націй Стефан Дюжарік. Разом із тим він підкреслив, спостерігачі ООН і ОБСЄ вже все ж таки виконують різні місії в Україні. Відрізняються і їхні повноваження. ООН стежить за дотриманням прав людини. Працівники ОБСЄ досліджують обстановку із безпекою. США відмовились від участі у щорічній конференції з міжнародної безпеки у Москві. Її організовує спільно з міжнародними партнерами Міноборони Росії і планує провести наприкінці травня. Там хочуть обговорити події на Близькому Сході, Півночі Африки і в Афганістані. Окрема тема – це кольорові революції на території колишнього Радянського Союзу, зокрема і в Україні. А от у Парижі не чекають на Путіна. Завтра президент Росії планував летіти до Франції, аби вшанувати загиблих солдатів російського експедиційного корпусу в роки Першої світової війни. Проте у графіку президента Оланда зустрічі з Путіним і досі немає. Немає з Парижа і офіційної заяви щодо візиту. Минулого тижня МЗС Франції не підтверджував візит російського очільника і рекомендував звернутися до Єлисейського палацу. 23 квітня президенти мали провести офіційну
офіційну церемонію біля селища Курсі, де загинуло понад 700 солдатів Російської імперії. У Донецьку німецький піаніст дав концерт задля миру. Давид Мортело мандрує світом зі своїм піаніном. Інструмент прикріплений до металевої конструкції, яку можна перевозити навіть велосипедом. Музикант грав в оточенні сепаратистів біля захопленої будівлі облдержадміністрації. Каже, що приїхав у Донецьк, бо ситуація там напружена. Своєю ж музикою намагається заспокоїти людей та закликати їх до мирного врегулювання будь-яких непорозумінь, в тому числі і політичних. Торік Давид Мортело грав для мітингувальників у Стамбулі. Відпрацьовувати святкові вихідні по суботах цього року українцям не доведеться. На травневі свята люди відпочиватимуть 4 дні поспіль. 1 і 2 травня припало на четвер і п'ятницю, а вже за тиждень знову продовжений вікенд. День перемоги українці святкуватимуть 3 дні. Офіційний вихідний 9 травня припаде на п'ятницю. У цьогорічному розпорядженні Кабміну про перенесення робочих днів йдеться лише про відпрацювання вихідних за Новий рік та Різдво. М'ятними цукерками варто запастись мешканцям піднебесної. В місті Гуанчжоу невдовзі з'явиться найшвидший у світі ліфт. Він здійматиметься до гори зі швидкістю 72 км на годину. А шлях від 1 до 95 поверху зможе здолати за 43 секунди. Розробники – японці. Конструкція від Хітачі запрацює 2016 року із відкриттям 111-поверхового фінансового центру. Нині найшвидший ліфт працює у Тайвані. Його максимальна швидкість 60 км на годину. Ну і наразі це всі новини. Далі ранок з Інтером у рубриці «Кіно». Зовсім скоро ви дізнаєтесь, як знімали фільми «Я йду, шагаю по Москві». Аню, передаю тобі ефір.